Сьогодні важко уявити сучасний світ без роботів. Щоправда, здебільшого вони не дуже схожі на звичні для нас машини. Такі роботи допомагають створювати безліч інших механізмів. І так, ймовірно, що і твій гаджет також збирав робот десь на іншому кінці планети. Тож нумо дізнаватися, як і де вони працюють. Машинобудування – це та галузь, розвиток якої показує ступень розвитку економіки в цілому. Але ця промисловість представлена не тільки у високорозвинених державах. Тенденції розташування машинобудівних підприємств у світі в останні десятиліття дещо змінилися. На високотехнологічних та наукомістких галузях машинобудування спеціалізуються високорозвинені держави. А виробництва, які потребують багато матеріалів чи працівників, розміщують у країнах, що розвиваються. Так розвинена галузь машинобудування перестала бути козирем лише високорозвинених держав. Окрім того, зараз дедалі більше зростає частка машинобудування в менш розвинених країнах, а явище глобалізації пов'язало виробництво машин та устаткування в одну велику павутину, де виробити абсолютно всю продукцію в одній країні майже неможливо. Підприємства машинобудування у світі розміщені досить нерівномірно. Виділяють три найбільші машинобудівні райони – північноамериканський, західноєвропейський та східноазійський. У північноамериканському районі головну роль відіграє машинобудування США. Для нього характерна велика різноманітність продукції, а особливо наукоємної. Тут добре розвивається авіакосмічна промисловість, виробництво сучасних засобів зв'язку, військової техніки тощо. У західноєвропейському районі в лідерах машинобудування є Німеччина, Франція, Велика Британія та Італія. Тут розвинені всі види машинобудівного виробництва, тому цей район вважають потужнішим за північноамериканський. Машинобудування тут орієнтоване на наукову базу, доволі розвинену інфраструктуру і кваліфіковані трудові ресурси. Ця сфера поширена біля мегаполісів і столичних агломерацій. Східноазійський район – також світовий лідер, і зупинятися в обсягах виробництва він не збирається. Серед потужних країн-виробників машин та устаткування тут є Китай, Японія та Південна Корея. У Китаї переважають виробництва, що орієнтовані на дешеві трудові ресурси. Японія – справжній лідер з наукоємного виробництва. Також ця країна має високу продуктивність праці. А Південна Корея – непоганий конкурент цих країн. Ти вже знаєш, що машинобудування поділяють на загальне, транспортне та точне. Пригадай, які виробництва належать до загального машинобудування. До нього належать важке та сільськогосподарське машинобудування, тракторобудування та верстатобудування. До речі, саме останнє виробництво займає тут важливе місце, оскільки верстатобудування впливає на технічну оснащеність і продуктивність праці всіх машинобудівних виробництв. Лідером у верстатобудуванні світу з великим відривом є Китай, далі Японія, Німеччина, Італія, Південна Корея, Тайвань, Франція та США. Велике значення зараз має також виробництво промислової та сервісної робототехніки. Ця галузь постійно вдосконалюється. Промислові роботи дедалі частіше замінюють людську працю, що допомагає автоматизувати виробництво. Серед виробників роботизованої техніки лідерами є Японія та Німеччина.
Найбільше робототехніки працює в Китаї, промисловий потенціал якого потребує автоматизації виробництва. Промислові роботи також активно впроваджені на виробництвах у Японії, США, Південній Кореї та Німеччині. Транспортне машинобудування теж ділять на кілька галузей. Велике значення має автомобілебудування. Це одне із найбільших та найскладніших виробництв. Найбільшими виробниками автомобілів у світі є Китай, США та Японія. Загалом вони виробляють приблизно половину всіх автомобілів у світі. Трішки відстає від цих країн Німеччина. За останні 20 років до списку країн-лідерів у цій галузі приєдналися країни Азії, Південна Корея та Індія, та Америки, Мексика та Бразилія. Ці держави витіснили з десятки найбільших виробників – Францію та Велику Британію. Залізничне машинобудування добре розвинене в Західній Європі, де лідером є Франція, а також у Китаї, США та Японії. Вагомою для світової економіки галузю є і суднобудування. І розміщення підприємств тут також має свої особливості. Для розвитку суднобудування важливими є морські порти, вартість робочої сили, сталь для виробництва суден та можливість кооперування виробництва. Лідерами в суднобудуванні світу є країни Азії, Китай, Південна Корея та Японія. США – найбільший виробник військових суден. А країни Західної Європи виробляють спеціальні судна та великі пасажирські лайнери. Розробка і виробництво сучасних пасажирських літаків технічно складний, наукоємний, тривалий і доволі дорогий процес. Тому не кожна країна має добре розвинену галузь авіабудування. Тут лідерами є США, Франція, Італія, Німеччина, Бразилія, Росія, Канада та Велика Британія. Найбільші пасажирські авіалайнери будує американська компанія Boeing та європейська Airbus. Виробництвом ракет та космічних апаратів займається лише кілька країн світу. Це США, Росія, Китай, Франція, Велика Британія, Індія та Україна. Так-так, рівень розвитку ракетно-космічної галузі в нашій державі теж вражає. Більше про машинобудування в Україні дивися в іншому відео в нас на каналі. І це ще не все. Точне машинобудування світу також має свою спеціалізацію. Високорозвинені країни Європи, США та Японія спеціалізуються на дорогому промисловому обладнанні. А виробництво побутової техніки та електроніки перемістилося до країн Південної та Південно-Східної Азії. Зараз у цій галузі абсолютним лідером є Китай. В останні роки виробництво смартфонів стрімко зросло. Тут лідерами є південно-корейська компанія Samsung та американська корпорація Apple. Країнами-лідерами з виробництва персональних комп'ютерів є Китай, США та Японія. Запам'ятай! У світі є три найбільші райони машинобудування – північноамериканський, західноєвропейський та східноазійський. Країнами-лідерами за вартістю виробленої продукції машинобудування у світі є Китай, США, Японія, Німеччина, Італія та Франція. У загальному машинобудуванні важливі галузі верстату будування, де лідером є Китай, та робототехніка, де перші місця посідають Японія та Німеччина. Серед транспортного машинобудування визначною є галузь автомобілебудування. Країнами-лідерами з виробництва автомобілів є Китай, США та Японія.
У точному машинобудуванні країнами-лідерами з виробництва побутової техніки та електроніки є Китай, США, Японія та Південна Корея. Тепер ти точно знаєш, де зібрали твій смартфон. Дякуємо за перегляд!